Якщо ти знайшов жінку своєї мрії, то з усіма мріями можеш розпрощатися в той же самий день. І зробити жінки ангела, ми тобі бажаємо, створи для неї справжній рай. І тоді вона буде ангелом. Шановні гості, хто знає, яка різниця між женатим чоловіком і неженатим? А ну, хто скаже? Велика. Велика, добре, молодець, дружба. А точніше? Юра, ще більше. А, ще більше. Нежонатий чоловік, він себе відпрошував. Ага, відпрошуватися, так. Давай, за що йдеться? Нежонатий чоловік любить всіх жінок. А женатий чоловік також любить всіх жінок, крім одної. Ну і з боку також добре видко женатого і неженатого. Подивіться на нареченого. Підтягнутий, симпатичний. Подивіться на мене. Що з гаком? Женатий вже. Ну, видко зразу. Ну, неженаті всі такі худі, як ровера. Ну, а женаті саме розуміють. Чого так воно є? Неженатий чоловік приходить пізно ввечері додому, відкриває холодильник, тяжко зітхає і йде у спальню. Женатий чоловік приходить пізно ввечері додому, відкриває спальню, дивиться на жінку, тяжко зітхає і йде у холодильник. Шановні гості, уявіть собі, всі жінки прикрі, це ви самі розумієте. І ти маєш то теж пам'ятати. Український ранок, сонечко лишень трошки так зашкірилося з-за горба, жінка така прикра до чоловіка свого. Василю, ти корові їсти дав? І каже, дав. А ти не забагато дав? Каже, не забагато. А не замало? Не замало. А ти сам дав? І каже, сам дав. А краще б був не давав? І каже, я їй не давав.